В Миколаївському центральному районному суді відбувся розгляд справи Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова. Правоохоронці затримали угрупування, яке викрило та катувало миколаївця. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Миколаївському центральному районному суді відбулося чергове засідання по справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, фігурантів справи 2 травня в Одесі, яких обвинувачують у сепаратизмі. Засідання ще не розпочалося. Біля зали очікують 15 чоловіків. Усі вони – члени громадських організацій міста Одеси. До Миколаєва приїхали сьогодні, аби звернутися до суду з конкретною вимогою. Приїхали з метою того, щоб вимагати, щоб їх не просто посадили, а взагалі їх обміняли на наших політв'язнів, які сьогодні більше 70 чоловік сидять у в'язницях Росії. За 15 хвилин до зали супроводжують підсудних – Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова. Ганьба! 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 Як тільки розпорядники дозволили зайти до зали учасникам засідання, одесити спробували поспілкуватися з Довженковим, Мефьодовим та адвокаткою Ольгою Балашовою. Але на обмін, Мефьодов, чого ти себе забрав прибрати списку обміну? Давай на обмін. Оставьте покупки моїх клієнтів. Добре-добре, я їх не чіпаю. На обмін. На обмін. До зали зайшла суддя Катерина Лагода та розпочала засідання. Підсудні попросили суд зробити 5-хвилинну перерву, аби поспілкуватися із адвокатом. Після поновлення засідання з'ясували, що відсутній прокурор та другий адвокат. Суддя поставила на обговорення питання щодо доцільності подальшого проведення слухання. І адвокатка, і підсудні запропонували засідання перенести. Я вважаю, що, звичайно ж, продовжувати судове засідання неможливо. При цьому я прошу суд повідомити органи прокуратури відповідним чином про те, що прокурори не з'являються на судові засідання. Потрібно враховувати той факт, що люди знаходяться тривалий час без будь-якого вироку під вартою, без обвинувачувального вироку під вартою. Вже буде 5 років, і це ніяк не сумісно з прийняттям розумності строків розгляду. Порадившись із стороною захисту, суддя оголосила рішення. Суд оголошує перерву судовому засіданні по обвинуваченню Довженкова та Мефьодова до 27 лютого 2014 року. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві в ході спецоперації оперативники та спецназ поліції затримують 4 людей, які викрали та катували миколаївця, щоб отримати від нього 20 тисяч гривень. Там ще одна дверь. Чоловіки – уродженці Грузії віком від 27 до 34 років. Їх затримали співробітники управління карного розшуку та спецпризначенці в орендованій квартирі по вулиці Севастопольській. Там знаходився і травмований, якого викрили напередодні посеред вулиці, силоміць посадивши в автомобіль та привезли за вказаною адресою. 32-річного чоловіка били та вимагали віддати 20 тисяч гривень на існуючого боргу. Також іноземці відібрали у нього наявні гроші та мобільний телефон. У місті Миколаєві в ході спецоперації співробітниками управління карного розшуку та спецназу поліції було затримано іноземних мешканців, вихідців з Кавказького регіону, за катування та викрадення людини, миколаївця, та вимагання 20 тисяч гривень. Відомо, що координував дані дії вихідець з Кавказського регіону і особа, яка зараз перебуває в СІЗО міста Миколаєва та позиціонує себе як смотрящого за СІЗО. Розслідування за даною справою проводять слідчі управління ГУНПУ в Миколаївській області та обласної прокуратури. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне викрадення людини та позбавлення волі». Станція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. Крім цього, в ході слідства можлива додаткова кваліфікація.
Правоохоронці провели обшуки за місцями мешкання фігурантів і в транспортних засобах чоловіків. Вилучені також наркотичні засоби та зброя. За сприяння керівництва СІЗО та пенітенціарної служби був проведений обшук і в одній з камер ізолятора. Там знайшли телефони, за якими координатор керував діями своїх знайомих на волі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня», тож не примикайтесь.